Кошенята, попліткуємо, говоримо про лиховиду і роботу за кордоном, злив. Чародійки, теорії Лесі Нікітюк, ЗСУ та Алєксєєв. Можете зручніше набрати чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар, дописування цього ролику. Я нагадую, кому ще відомо, про ту чи іншу особистість надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Сергій Лиховида – той самий журналіст, який мені дуже-дуже імпонує. Та сама особистість, яка мені здається повноцінною, зрілою, займається створенням якісного контенту, чого лише коштує його проєкт «Розмова» на YouTube. І от Сергій Лиховида, сидячи в своєму кріслі, спілкуючись з ними про життя, говорячи на різні теми, якимось чином, абсолютно незрозуміло як, опинився в Італії на озеро Комо, вам не почулося, в 23-му році він проводив весілля. В Італії під час повномасштабного, тобто як Сергій виїхав. Я загуглив, можливо, Сергій Лиховида є багатодітним батьком. Ні, якщо не помиляюсь, в нього один син. Це те, що я знайшов в інтернеті. Принаймні, виникає питання, а яким чином Сергій Лиховида виїхав в 23-му році на проведення заходу в Італію? Знову ж таки, ми з вами повертаємось до риторики про війну для бідних. Кажуть, що це наратив російський, що це ПСО. І, звичайно, росіяни цим користуються, я не буду сперечатись. Водночас, у нас ситуація складається наступним чином. Одним можна працювати, виїздити за кордон, заробляти гроші, жити своє краще життя і взагалі чхати б не хотіли, що в країні війна. А інші повинні бути зажатими з усіх сторін, з усіх боків, і ти не можеш виїхати взагалі нікуди, і заробляти ти не можеш, і взагалі нічого не можеш робити. Тобто ти позбавлений будь-яких можливостей. Тоді назріває питання. Ви або усім відкриваєте кордони, і це буде чесно, або не дозволяєте нікому виїздити. Тому що не схоже, що Сергій Лиховида виїздив в 23-му році на озеро Комо проводити весілля з благодійною метою. Це комерція, це про заробітки. І ось так втиху багато чоловіків, медійних чоловіків, виїздять за кордон і заробляють собі гроші. Потім повертаються в Україну. У мене питання, а чим тоді звичайний тракторист, не знаю, звичайний слюсар відрізняється від Сергія Лиховиди? Ну, тобто, як це розуміти? І наші кошенята теж знайшли цю інформацію абсолютно випадково. Побачивши у фотографа, який знімав це весілля, а потім дивляться, о, Італія, а там, о, ведучий, значить, на заході Сергій Лиховида. Ну, ви розумієте, я не можу сказати, що це для мене є чимось новим, ми вже скільки цього розбирали на нашому каналі, але це настільки про соціальну нерівність і несправедливість. Як так можна? Чим Сергій Лиховида краще за інших? Можливо, в нього білий квиток, можливо, він списаний з військового обліку, я не знаю. Але це дуже дивно, тому що медійним людям можна все, а звичайним людям не можна нічого. А чому в нас взагалі є розділення між звичайними і незвичайними? Я не знаю. Що ви, друзі, про це все думаєте? Давайте поспілкуємось. Але для мене особисто це велике розчарування і дуже хотілося б дізнатися, як Сергій Лиховида виїздив за кордон в 23-му році. І чи це було законно. Йдемо далі. Former Charmed co-star, Alyssa Milano, gets a lot of credit for helping me to go viral. So? Are you proud of her? I don't like her. Why? Because I think she's a lie. Why? Do you think I don't know these people? I'm not looking at this from the outside. I have a lot of experience. I know she's married to a CIA agent. Do the math. Who's behind Time's Up? CIA. Where do they meet? CIA. Who needs good PR? CIA. Who are part of the pimp problem? CIA. These are very powerful people you're talking about. They are. So am I.
А це заява тієї самої Роуз МакГовен із серіалу «Чародійки», яка говорить про свою колегу Алісу Мілану, тобто Фібі. А Фібі згідно ролі в серіалі. І ви все побачили на відео. Мене просто лякає масштаб того, що почали відкривати з Підіді. Почалося з одного і пішло. До того ж, Аліса Мілано з самого дитинства в шоу-бізнесі. З самого дитинства вона мала зіркових агентів, зіркові агенти її просували. І ми навіть гадки не маємо, як саме Аліса Мілано отримувала свої головні ролі і чим їй доводилося жертвувати з раннього віку. І я боюсь, що це такий масштаб трешаніни, про яку ми навіть не здогадуємось. Дуже сумно, що це займає домінуючу частку життя шоу-бізнесу, і Україна є не виключенням. Але добре, що про це почали говорити. Хоча б натяками, хоча б частково, але врешті-решт це розбирають. А ось під романтичними інстаграм-дописами Лесі Іванівни Нікітюк зі своїм бойфрендом з'явилося чимало відгуків про те, що її хлопець, нинішній хлопець, активний користувач соціальних мереж, а точніше платформи Баду, яка призначена для знайомств. І мене не це цікавить і дивує. Все нормально, знайомитись, спілкуватися. Ходили чутки про те, що Лесі Іванівна Нікітюк нині серйозний роман із дуже-дуже важливим елітним чиновником. І вона буде шукати спосіб відвести увагу, очі від того, з ким вона насправді у відносинах. Тут паралельно з цим виходить ще її нове авторське шоу. І в цей момент, рівно в цей момент, Леся Іванівна анонсує свого хлопця. Водночас Леся, яка завжди приховувала усе, що пов'язане з особистим. Я дуже сумніваюся, що в один момент вона прокинулась і сказала: «О, а тепер я точно готова розповісти на всю країну, з ким я зустрічаюся». У нас з кошенятами з'явилася теорія, що, можливо, ось цей хлопець відпрацьовує певну функцію, роль, аби відвести увагу від того, з ким насправді нині Леся Іванівна. Знову ж таки, це теорії, думки вслух. Тому не знаю. Але не вірю в те, що Леся от в один момент вирішила все показати, все розповісти. Такі показові світлини в інстаграмі. Скоріше за все, тут щось нечисто. Будемо вивчати. Кошенята, кому що відомо, надсилайте в директ. Вас обслуговує водій, який приймав участь у бойових діях та був у полоні. Просимо вас мати повагу та поставитися з розумінням. Інколи можуть бути прояви нестандартної поведінки та реакція на гучні звуки. Прошу вас поводитись неголосно і не ставити незручних питань. Дякую. Бажаю всім комфортної поїздки та гарного настрою. Такий напис на таксі. Це сфотографувала Христина Антонова і розмістила в своєму Фейсбуці. Жінка написала наступне. Їхала в таксі, побачила таке оголошення. Водій настільки чемна та вихована людина, що я була вражена. Але такий допис багато про що говорить. Майте повагу до таких людей. Будьте уважними та чуйними одне до одного. І складно не погодитись, тому що зараз тяжкі часи. Всі травмовані, і цивільні, і військові, кожен по-своєму. І нам потрібно знаходити спільну мову, підтримувати одне одного, не з'їдати і не цькувати. Розпалилася дискусія, і одна з користувачок написала: «Але хіба можна таку людину, у якої вже є відхилення в психіці, допускати до роботи? Це небезпечно як і для водія, так і для пасажирів». А наступна користувачка написала: «Відхилення у психіці тут лише у вас, і складно не погодитись». Теоретично, я розумію, в якомусь сенсі, що хотіла сказати авторка, яка застерігає, що це небезпечно. Але знову ж таки, це хлопців не відхилення у психіці. Хлопцям потрібен час соціалізуватися. І чим швидше вони повернуться до професії, до тієї діяльності, яка їм подобається, чим більше суспільство буде їх підтримувати, тим швидше вони зможуть адаптуватися і рухатись по життю далі. Саме завдяки Збройним силам України існує наша Україна. Тому що без відваги цих хлопців і дівчат нас би вже давно з вами не було. Невже не можна скласти 2 плюс 2? Це ж абсолютно зрозумілі речі.
настільки потрібно бути холодним, егоцентричним, аби заявляти, що ой, вони небезпечні. А якщо сюди прийдуть росіяни, це буде безпечно? От в мене питання до тієї панянки. Хлопцям і дівчатам, які повертаються з фронту, потрібно допомагати, підтримувати і розуміти їх. І проявляти повагу за те, що вони кладуть своє життя, хоронять своїх друзів, те, що вони віддають своє здоров'я, свою молодість. Треба вміти бути вдячним і не бути такими тварюками. От як інакше, друзі, я просто не розумію. І мені дуже сумно, що є певна категорія людей, яким це потрібно пояснювати. І на завершення про Алексєєва. Доброго дня, Богдане. Хотіла вам написати, що Алексєєв вже декілька місяців зустрічається з Дашою Кубік. Дуже люблю левів на джипі. І вони там постійно про це жартують. Він навіть у вчорашньому випуску у них був. Можете подивитися. Але всі фани левів вже давно знають, що вони разом. Тому, можливо, і такі трансформації образу. Ульяна зараз за бортом. Вау, все ж таки правда, все ж таки Скубік, все ж таки розійшлися. Виходить так? Не знаю, подробиць, але хочу звернутися до кошенят. Знаєте інформацію, володієте більшими подробицями, будь ласка, надсилайте, пишіть. Будемо вивчати цей кейс. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра.